вечора для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон на початку стисло про основні події цього дня. Власне, осередок Комітету виборців України відзвітував, що на Миколаївщині місцеві вибори пройшли більш-менш спокійно, переважно фіксували дрібні порушення. У Миколаївській обласній дитячій лікарні відбувся незвичайний тренінг для представників неординарної професії – лікарняні клоуни. Для вихованців Миколаївської школи-інтернату номер 5 влаштували осінній бал. Далі про ці та інші події більш докладно. Президент Петро Порошенко, говорячи про місцеві вибори, які відбулись 25 жовтня, наголошував на тому, що переважна більшість виборців віддали голоси за демократичні сили, що дає можливість сформувати проукраїнські коаліції у місцевих радах і продовжити шлях реформування країни. Про це глава держави Петро Порошенко заявив під час спільної прес-конференції з міністром торгівлі США Пенні Пріцтеру. Глава держави назвав важливим те, що попри окремі прогнози не відбулося реваншу недемократичних сил. Зазнала краху спроба Росії створити всередині п'яту проросійську колону, яка також не відбулася. Якщо ви спитаєте мене, це головне досягнення цих виборів. Мені здається, що український народ, українське суспільство, українська держава цими виборами вже перейшла Рубікон. І повернення до минулого не може бути. Президент відзначив, що відповідальність українського народу відкриває шлях реформам. Петро Порошенко назвав головною ознакою демократичності місцевих виборів, які відбулись 25 жовтня, відсутність адміністративного впливу. Які завдання зараз стоять перед місцевою владою, яка сформована або буде сформована внаслідок цих виборів? Одне – сформувати всередині місцевих рад проукраїнські коаліції, які не дозволять дестабілізувати ситуацію всередині і реалізувати план агресора. Чому це так важливо? Не лише тому, що ми маємо забезпечити стабільність, реформи і проукраїнськість, соборність України, якщо хочете, але і тому, що значна частина повноважень вже передана територіальним громадам в рамках моєї програми децентралізації, зокрема фінансовий компонент, і значна частина буде передана після голосування змін до Конституції. Глава держави назвав категорично неприйнятним непроведення виборів у Маріуполі. Він зазначив, що звернувся до парламенту з пропозицією внести зміни до законодавства, які дозволять забезпечити захист волевиявлення громадян. Президент підкреслив, що це особливо важливо у контексті повернення української влади на окуповану частину Донбасу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині місцеві вибори пройшли більш-менш спокійно, запевняє обласний осередок Комітету виборців України. Так, спостерігачі зафіксували понад сотню дрібних порушень. Всі матеріали передані до правоохоронних органів. Цьогорічні місцеві вибори – одні з найчесніших, принаймні, на Миколаївщині, запевняє голова обласного осередку Комітету виборців України Олександр Ухмановський. Цьому передували три фактори – бажання всіх учасників виборчого процесу проведення чесних виборів, непогана робота територіальних комісій та злагоджена взаємодія з правоохоронцями. Як результат – мінімум порушень та здебільшого вони дрібні. Підвоз избирателей, який фіксувався, неоднократные случаи попытки подкупа были зафиксированы в Первомайске нашими наблюдателями. Карусельки, вынос бюллетеня, ну и подписание членами комиссии пустых протоколов. Щодо підписання деякими членами дільничних виборчих комісій чистих протоколів, то за цими фактами вже розбирається міліція. Наскільки мені відомо, міліція вчора оформила кілька членів комісії в Миколаєві. Дуже цікаво, чим закінчиться ця ситуація, тому що, в принципі, це достатньо серйозне уголовне преступлення, і людям в світі тут 5 до 7 років реального строку. Наразі за всіма фактами правопорушень проводяться слідчі дії. Остаточну кількість вже повідомлять відповідні служби. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось скільки коштів витратили партії і представники політичних сил в Миколаєві на зовнішню рекламу у передвиборчій кампанії, результати такого моніторингу представили в Центрі журналістських розслідувань.
У своєму дослідженні журналісти центру спирались на дані Київської моніторингової компанії, яка в серпні цього року нарахувала в Миколаєві 596 рекламних конструкцій, що стосувались політики, а у вересні їх було вже 840. Це свідчить про те, що передвиборчі перегони фактично розпочались раніше визначеного терміну. Політичні партії влаштували своєрідне змагання, обіцяючи з бікбордів прозорість, чесність і відкритість. Но когда речь заходит о реальных средствах, которые они потратили на свою предвыборную кампанию, в частности на политическую агитацию, политилы становятся закрытой кастой. И реальные средства, которые тратятся на кандидатами ради мандата, оказываются в разы больше ими задекларированы в промежуточных финансовых отчетах. За даними моніторингової кампанії, лише за першу половину жовтня українські оператори реклами отримали на політичній агітації 28 мільйонів гривень. Лідерами за кількістю орендованих в жовтні рекламних площ є партії кандидати від «Нашого краю», блока Петра Порошенка «Солідарність», «Відродження» і опозиційного блоку. По состоянию на первую половину октября в Николаеве насчитывается 2600 средств внешней рекламы. Из них почти половина, 1015 плоскостей, размещена именно политическая реклама. Это 39% от всей рекламы в городе. Причем, если сравнить эти данные с данными по всем городам Украины, то Николаев один из лідером. Отримати інформацію про те, скільки коштів витратили партії на передвиборчу агітацію, виявилось непросто. Лише 4 політичні сили з 17 не побоялися оприлюднити свої фінансові потоки. Тому журналісти провели самостійне розслідування про те, скільки насправді витратили партії кандидати на розміщення зовнішньої реклами в місті. Партія «Відродження» ізобілієм реклами почала удивляти ще з августа місяця. Дані моніторинга «Відродження» на протяжении 3 месяцев арендовала в среднем 170 рекламных плоскостей. Этого, по подсчетам журналистам, как минимум 640 тысяч гривен. Из них в октябре было израсходовано около 200. В своем промежуточном финансовом отчете партия указала, что в октябре за размещение агитационных материалов на специальных рекламных конструкциях было оплачено намного меньше – 125 тысяч. Подібні невідповідності між звітами і реально витраченими коштами є в більшості політсил. Таким чином, журналісти зробили висновок, що, незважаючи на нову владу, виборча кампанія 2015 року нічим не відрізнялась від попередніх. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Гаряча пора настала для членів територіальних виборчих комісій. До міської та обласної ТВК вже почали надходити перші протоколи з мокрими печатками та, власне, бюлетені з голосами виборців. В обласному центрі протоколи з мокрими печатками та, власне, бюлетені з голосами почали приймати з другої ночі. Аби здати усю відповідну документацію до міської ТВК, члени дільниць вистоюють великі черги по 5-6 годин. Такі затримки пояснюють необхідністю ретельної перевірки та великою кількістю дільниць. В Миколаєві їх 208. Деякі райони здаються повторно. До завтрашнього ранку міська ТВК планує опрацювати всю документацію. Натомість в обласній територіальній виборчій комісії відносне затища. Першим звітує Новобузький район. Після обіду звідти привезли протокол з мокрою печаткою та всю відповідну документацію. Будь ласка, зверніть увагу на пакети. Вони запаковані належним чином. Нема ніде цілісність повністю. Обласна територіальна виборча комісія працюватиме в цілодобовому режимі, поки всі райони не відзвітують про хід голосування. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Не всі миколаївці вчора ходили на вибори, щоб віддати голос за того або іншого кандидата. Дехто з наших городян прийняли рішення зіпсувати бюлетень. Фото зіпсованих бюлетенів декотрі спостерігачі виклали у соціальних мережах. На деяких листках для голосування виборці замість галочки у відповідному місці залишили нецензурні послання. На інших просто перекреслили усе поле. Частина бюлетенів містили різні написи, наприклад, «Ні за жодного кандидата», «Недовіра», а дехто дописав листок для голосування власних кандидатів, наприклад, Нестора Махна, або додали пункт «Проти всіх». Тим часом користувачі мережі кипкують з домашньої обстановки на виборчій дільниці в Закарпатті. В інтернет потрапили
потрапило фото виборчої дільниці у Виноградівському районі. Члени виборчої комісії влаштували тут затишну домашню обстановку. Так, позаду кожного столу з назвами вулиць вони розвісили килими. Сенс таких дій активно обговорюють в мережі серед версій прикриття понівечених стін або ж це традиції угорських національних меншин, які компактно проживають у цьому районі. Від виборів до повсякденних подій в селі Мостове відбулося урочисте відкриття підрозділу місцевої пожежної охорони, до території виїздів якої входитиме три населених пункти – села Мостове, Сухабалка та Олександрівка Доманівського району. Пожежний підрозділ функціонуватиме на базі сільськогосподарського товариства «Україна». На сьогоднішній день у арсеналі співробітників місцевої пожежної команди є власний пожежний автомобіль, бойовий одяг, необхідне обладнання та оснащення. Из года в год мы сталкиваемся в населенном пункте с большим количеством пожаров, особенно с большим количеством пожаров на открытых территориях. Это Галициновское урочище, горение сухостоя, сухой травы и так далее. Ближайшие пожарные подразделения находятся на расстоянии более 15 километров. Соответственно, прибытие их – это минимум полчаса. При отсутствии данной команды мы сталкивались с проблемой в тушении пожаров непосредственно. У штаті частини вже працюють 6 вогнеборців, які настимуть цілодобове чергування. Отець Миколай, настоятель храму Святого Миколая в селі Мостове, провів обряд освячення, благословив і окропив святою водою працівників та приміщення підрозділу, а також подарував вогнеборцям ікону «Неопалима купина». Всі, хто сьогодні на території Галицинської сільради мають бізнес, хто має сьогодні відношення до цієї сільради і до Лиманівської Прибузької сільради, всі повинні були прийняти участь в цьому. І так і відбулося. Я дуже вдячна цим людям, що вони підхопили нашу цю ідею. До складу Доманівського району входять 82 населених пункти. Пожежну та техногенну безпеку всього району до цього забезпечували співробітники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в нашій області. Охоплювали вони і найвіддаленіші села. Той час, який доводилось витрачати вогнеборцям на те, щоб дістатися до місця події, міг стати фатальним, адже в селах до сьогодні можна зустріти будинки, де перекриття та стіни зроблені із глини. Зустрічаються і дерев'яні будиночки, веранди, господарчі будівлі. Це сприяє тому, що вогонь розповсюджується стрімко та з легкістю перекидається з одного будинка на інший. Зачастую тут виникають пожежі як в лісному господарстві, так і в цих прилежащих селах, тому що ця необхідність була ще вчора, але сьогодні ми її реалізували. Питання створення місцевих пожежних команд у селах є пріоритетним, адже у разі виникнення пожежі на кону можуть стояти не лише матеріальні цінності, а й життя людей. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Незвичайний тренінг для представників справді неординарної професії відбувся в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Свою майстерність перед студентами Університету культури показували лікарняні клоуни. Сподобалось і маленьким пацієнтам, і дорослим. Сміх – найкращі ліки, особливо, коли їх у великих дозах дітям дають клоуни. І приходять вони не на чийсь день народження, а заходять з повітряними кульками до лікарняної палати. Лікарняна клоунада з'явилася в Італії. Перший проєкт на кшталт цього миколаївські волонтери разом з кількома громадськими організаціями організували у 2012 році. І знову повернулися до нього. Бажаючих знайшли у Миколаївській філії Університету культури і мистецтв. Молодь із задоволенням навчається дійсно складному мистецтву розважати пацієнтів лікарень. Виявляється, для лікарняного клоуна існує віковий ценз. По уставу больничних клоунів повинні бути люди не менее 21 года. Но я хочу вам сказать, что, к сожалению, у нас не так много людей, которые, взрослых людей, которые хотели бы себя посвятить этому благородному делу. Жартівники наче ластиком стирають біль з дитячого обличчя і малюють на ньому посмішку. І забувають, що клоуни – це теж дорослі, які обрали складну професію. Ми їздимо, навчаємо людей по всій Україні. Запоріжжя, Харків, Київ, Львів, Черкаси, Луцьк. Десь виходить, десь не виходить, але хочеться, щоб таке було скрізь. Два роки назад у нас були, ми теж проводили з лікарняної клоунади таку зустріч. От. Тоді в нас була група ентузіастів, але...
От, але вони трошечки походили-походили, і зараз хочуть вони теж, якби, трішки підвищити свою кваліфікацію. До галасливого натовпу клоунів органічно приєднався і священник, отець Георгій Капелан. Але розважав маленьких пацієнтів травматологічного відділення не гірше за інших. У минулому спробував себе у якості лікарняного клоуна. До того, как меня руку положили сам священник, я тоже был больничным клоуном и тоже ходил к деткам. Сейчас я больше сопровождаю и духовно поддерживаю. Лікарняні клоуни обійшли всі палати травматологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. І всюди їх зустрічали з посмішкою. Причому раділи незалежно від віку. Клоуни знайшли підхід навіть до вимогливих до всього підлітків. Сподобалося усім – і дітям, і батькам. Ну, вони прибіжали так різко, одразу почали всім показувати щось, бити по рукам, по ногам. Як доктора розрисовувати почали, бульбашки пускати. Интересно было. Діти всі розвеселилися, їм приємно. Так би частіше і побільше, їм це нравиться. Це дуже добра справа. Головне, незвичайним гостям дитячої травматології вдалося. Вони отримали найдорожчу нагороду – дитячий сміх. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках обласної соціокультурної акції «Є хліб, є життя», присвяченої 25-річчю Незалежності України, відбувся огляд кращих досягнень Березнегуватського району. Під час звітного концерту творчих колективів «Естафету» і «Рушник єдності» передано Казанківському району. Акція «Є хліб, є життя» проводиться з 16 жовтня 2015 до серпня 2016 року. Березнегуватський район став другим учасником загальнообласного заходу, прийнявши естафету від Снігурівщини. У Березнегуватому акція стартувала з відкриття дитячого турніру з футболу на кубок голови райдержадміністрації, участь в якому брали 5 команд. А на центральній площі селища відбулося яскраве і масштабне дійство – відкриття ярмарку, де свої досягнення творчо представили усі сільські ради району. Ярмарок зібрав багато людей, тут лунали пісні та жарти. Можна було скуштувати і придбати різноманітні смаколики – пиріжки, вареники, соління та багато інших страв. Ми такі, баби в фарфорі, якщо гуляє. Акція проводиться з метою популяризації кращих здобутків і реальних досягнень різних галузей районів і міст області. Березнегуватський район – сільськогосподарський. В обробітку маємо 93 тисячі гектар землі, які обробляють 43 сільгоспідприємства, 340 фермерських господарств та більше 4 тисяч одноосібників. В цьому році ми отримали рекордний урожай за останні роки – це 155 тисяч тонн зернових. Свої надбання презентували фермерські господарства «Орбіта» і «Реконструкція». Спілка бджолярів району, продукція якої користується неабияким попитом, є однією з найперспективніших в області. За їхньої ініціативи в селищі планується створити завод з переробки меду. Цей проект, він не те, що претендує, він війшов до проєктів, які отримують фінансування з фонду з ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Цим проектом не те, що зацікавились, його включили в план з 16-го року. Представники організаційного комітету відвідали також інші об'єкти соціально-культурної сфери району. Березнегуватська музична школа, заснована в 1966 році, незабаром відзначить 50-річний ювілей. Тут працює 4 відділення і навчаються 66 дітей району. Активну участь у соціокультурному житті району бере колектив з селищної бібліотеки. Тут створено центр популярної літератури, центр вільного доступу до інтернету та навіть дитяча кімната. У травні 2000 року в реконструйованому приміщенні розмістилась дитячо-юнацька спортивна школа. Одним із популярних видів спорту тут є дзюдо. Вихованці тренера вищої категорії беруть участь у змаганнях не лише всеукраїнського, а й міжнародного рівня. Ми ще раз покажемо, щоб всі пам'ятали і знали, ми з вами єдина держава. І ніщо нас не заєдинить. А те, що сьогодні на території ви бачили Березнівацького району, це та молодь, ті колективи аматорські, творчі, той же самий ярмарок, який проходив на території району. Ви знаєте, це кожноденна праця всіх мешканців району, я думаю, в першу чергу, во ім'я Батьківщини України.
У районному будинку культури було організовано огляд виставки образотворчого та декоративного житкового мистецтва. Вишиті картини, вироби з бісера та інших матеріалів – усе це роботи талановитих жителів району. Березнегуватці можуть пишатися своїми творчими колективами художньої самодіяльності, які звітували про свою роботу під час концерту. В ході заходу жительці Березнегуватщини Марії Анцебор, яка народила і виховала семеро дітей, було вручено державну нагороду «Почесне звання мати-героїня». Основною частиною звітного концерту стала передача естафети від району до району «Рушник єдності». Представники Березнегуватщини урочисто передали його до Казанківського району. Приємно те, що «Рушник єднання» сьогодні свою місію виконав. Об'єднався народ Березнегуватщини, це відчувається. Фінальним акордом масштабної програми став вихід на сцену усіх учасників творчого звіту колективів художньої самодіяльності району, яким глядачі аплодували стоячи. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Осінь не тільки дуже красива пора року і час для збирання врожаю, а й пора осінніх балів. На одному з таких побувала і наша знімальна група. Організатори балу – вихованці і педагоги Миколаївської школи-інтернату номер 5. Учасники конкурсів «Майбутні король і королева балу золотої осені» – старшокласники. Гості – дітлашня з молодшої ланки інтернату, а також запрошені талановиті діти. З Академії дитячої творчості завітали учасники ансамблю народних інструментів. Щоб стати королем і королевою балу, потрібно задіяти всі свої творчі здібності. На деякий час стати актором, танцюристом і навіть дизайнером. У мене особливих переживань не було, я думала більше, да, боялась, але так думала, що все буде добре, ну так воно і вийшло. Я більше переживав, коли на неї дивився. Зараз в школі-інтернаті навчається 259 дітей. Більшість з них – із родин, які потрапили у складні життєві обставини. Крім навчання і психологічної реабілітації, діти мають змогу займатися творчістю і спортом. Це і ансамбль народної творчості, народного танцю, потім гуртки флористики, народної вишивки. Відродили ми в цьому учбовому році вокально-інструментальний ансамбль свій. Після складних часів, пов'язаних зі зміною керівництва закладу, педагогічний колектив робить все для того, щоб діти спокійно навчались, відпочивали і розвивались. А головне, були впевнені, що в їх житті завжди знайдуться дорослі люди, які допоможуть їм у будь-яких ситуаціях. Катерина Трегубова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Море кольору можна побачити в одному з бізнес-центрів Миколаєва. Так називається персональна виставка живопису Надії Пінчук. Відвідувачів вражала реалістичність робіти, дійсно ж справжнє багатство кольорів. Надія Пінчук серед своїх колег відома як художник, що багато працює на пленерах. Дійсно, значна частина її робить пейзажі. А якщо портрети, то їхні герої теж в основному зображені на лоні природи. Але як справжній митець, Надія Пінчук не може залишитися байдужою ще до одного виду мистецтва – балету. Портрети балерин, які зображені у вільній від виступів хвилини чи в гримерках, становлять майже половину експозиції виставки. Я не можу пройти мимо красоты этой пластики, этих, этого утонченного вида искусства, блеск пуан, шелка, нежнейшие существа тоже их очень хочется запечатлеть. Є серед представлених картин і найулюбленіша, і найдорожча. В ній художниця розкрилася не тільки як майстер пензля, а як любляча донька. Мені вдалося вмістити принципы пленерной живописи, написать и передать ее характер, какая она есть, эмоциональная, жизнерадостная, целеустремленная, очень добрый человек. И в то же время скрыть какие-то мелкие черты ее лица, которые приходят с возрастом физическим. Мне удалось не вдаваться в эти подробности, а с помощью окружения, с помощью колорита, цветовой гаммы создать ее характер, настроение и узнаваемость.
Відвідувачі виставки, друзі, меценати подовгу затримувалися біля картин. Море кольорів у виставковому залі зачаровувало і повертало з осені у тепле літо. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного вам настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі!